Вітання, шановні телеглядачі. Сьогодні гість нашої програми «Політична думка» Каменщук Тетяна. Вона є заступником голови Вінницької районної державної адміністрації, а також очолює фракцію політичної партії «Слуга народу» у Вінницькій обласній раді. Вітаю вас, пані Тетяна, в нашій студії. Пані Тетяна, сьогодні одна з тем, яка постійно мусується в суспільстві, вона присвячена як зміні певному іміджу держави, так і вона присвячена певним чином 30-річчю незалежності. Програма «Велике будівництво». Скажіть, будь ласка, які проекти з цієї програми реалізуються у Вінницькому районі? Доброго дня, шановні слухачі, доброго дня вам. Звичайно, покращення інфраструктури є однією із головних реформ для кожної країни. Сьогодні ми вже користуємося і покращеною інфраструктурою, і маємо відремонтовані якісні дороги. І це все завдяки програмі «Велике будівництво», яка успішно реалізовується і на теренах Вінницької області. За період дії цієї програми вже відремонтовано 97 кілометрів доріг та 10 мостів. Безпосередньо у Вінниці добудована школа у мікрорайоні Поділля та завершено ремонт спорткомплексу «Здоров'я», який знаходиться на Старому місці. А в Вінницькому районі безпосередньо в громадах Іллінецький та Оратівський відремонтовано школи і маємо також добудовані і оновлені стадіони і спортивні майданчики у Вінниці та Немирові. Цьогоріч і передбачені кошти для Вінницької громади на облаштування інноваційного технологічного парку «Кристал» і реконструкцію злітно-посадочної смуги в аеропорті Вінниця. Звичайно, ці зміни є сприятливими для нашого Вінницького регіону в цілому і сприяють економічному розвитку і цілої країни. Усі проекти відповідають визначеним пріоритетам державної стратегії і регіонального розвитку стратегії в тому числі. Велике будівництво – це знакові об'єкти якості державної влади, на мою думку. Вінниччина вже побачила у 2020 році 15 об'єктів, реалізованих за програмою «Велике будівництво», і всі вони успішно були завершені. Кожен з нас безпосередньо слідкує за інформаційними новинками, які розміщуються на сайті Вінницької обласної державної адміністрації, у соціальних мережах Facebook Сергія Борзова, голови Вінницької обласної державної інформації – державної адміністрації, і всі відповіді і актуальні ремонтні питання всі висвітлюються в інформаційно-комунікаційному просторі. Тобто онлайн-контроль такий здійснюється? Так, дійсно, і щодня ми можемо слідкувати за діяльністю виконавчої влади, в тому числі нашого району. Серед шести об'єктів, які безпосередньо стосуються Вінницького району, по великому будівництву великої уваги заслуговує Подільський регіональний онкоцентр. Це знаковий об'єкт, який планується завершити до Дня Незалежності. Що планується зробити? Це буде ремонт стосуватися першого поверху і четвертого поверху. Буде повністю оновлено дах, буде здійснено зовнішнє утеплення стін і дуже великий подарунок для нашої громади і Вінницького району, і Вінницької області в тому числі. Це є придбання нового лінійного прискорювача, який коштує майже 50 мільйонів гривень. З них 20 мільйонів ми маємо субвенції із соціально-економічного розвитку, які залучені були нашими народними депутатами Анатолієм Драбовським і Максимом Пашковським. Інші кошти йдуть з обласного бюджету. Акценти великого будівництва, звичайно, робляться не лише на опорних лікарнях. В Вінницькому районі, в Дашківцях, це Іллінецька громада, приступили до будівництва амбулаторії. Це вже 16-та амбулаторія, яка входить до об'єктів великого будівництва. Також у Вінниці проходить добудова головного корпусу лікарні першої медичної допомоги на Київській, і Сутиски теж отримають дитячий садочок. Скажіть, будь ласка, велике будівництво, да, але тим не менш малі громади. Ми всі бачимо, ну, принаймні, так останнім часом довелось поїздити по області. Дійсно, видно, що ремонтуються дороги. Деякі вже, точніше, вони не ремонтуються, вони будуються по-новому, фактично, скажімо так.
Для когось це незручності певні створюють, через реверсний рух, але все буде в порядку рано чи пізно. Тим не менш, залишаються от малі громади, дороги в громадах. Тому що від них багато також, що залежить, це і дістатися до тієї ж самої амбулаторії, дістатися до того ж самого навчального закладу. Чи буде покращуватись їх якість і чи буде держава за рахунок наших податків, звичайно, ремонтувати чи будувати ці дороги? Дякую. Ми вже маємо реальні результативні кроки нашої влади. І станом на сьогодні вже виділено 170 мільйонів гривень державної субвенції, які отримують 27 громад із обраних 34 проєктів. А з них 9 громад саме Вінницького району. І це стосується реконструкції та капітального ремонту місцевих доріг у населених пунктах. Це у нас і село Агрономічне, місто Вінниця, Гніванська громада, місто Єлінці будуть мати відремонтоване дорожнє покриття по вулиці Мирна, Літинська громада, місто Погребище, Якушинецька громада, Турбівська та Сутисківська. Я вважаю, що це достатньо велика підтримка для наших територіальних громад станом на сьогодні, адже місцеві дороги в тому числі завжди на очах у місцевих жителів, і ми зобов'язані звернути на це увагу і підтримати їх. Знову ж таки, для їхньої зручності. На останніх сесіях обласної ради затверджувалось питання передачі дороговартісного медичного обладнання опорним лікарням області. Коли це обладнання вже запрацює для людей? Наскільки мені відомо, то вже в 10 опорних лікарнях Вінницької області завершили першу чергу реконструкції приймальних відділень. І також вже встановлено сучасне діагностичне обладнання, це і КТ, і УЗД, і рентген-системи, які до цього часу не були наявними у наших комунальних медичних закладах. Станом на сьогодні вже встановлюється в двох відділеннях, це комп'ютерні томографи, це у Тульчині і в Гайсині, і це вже є фактично останні заходи по завершенню цього блоку питань по об'єктах саме які стосуються опорних лікарень. Встановлення обладнання – це є завершальним етапом реалізації великого будівництва у наших 10 опорних медичних закладах. Що цікаво, що акцент зроблено цього року на ремонті і будівництві приймальних відділень, а також на якісному оснащенні медичним обладнанням. Це те, що є в допомогу і в тому числі нашим лікарям, для того, щоб якісніше надавати медичні послуги жителям громад. Це фактично наші жителі отримують безкоштовні послуги КТ, УЗД і цифрового рентгену. То я вважаю, це значний крок вперед, і вже не обов'язково їхати у Вінницю отримувати такі послуги, а люди безпосередньо на місцях будуть мати можливість такої діагностичної допомоги. Ну, ж таки, резонансне таке питання. З 1 липня в Україні для продажу відкрили ринок сільгоспземель, і навколо цього і досі ламають списи. Є противники, є прибічники. На вашу думку, а що позитивного в цьому законі? Цілком гарна земельна реформа, яка реалізовується, вступила вже в дію з 1 липня. Звичайно, дуже багато зараз іде зауважень таких гострих, зауважень чи рекомендацій по нормативній, по алгоритмах реалізації безпосередньо земельної реформи. Але дуже позитивними такими положеннями земельної реформи є те, що зараз ринок відкрився тільки для фізичних осіб, які є громадянами України, фактично для звичайних людей. Мова про те, що... Ну, і він обмежений, да, за кількістю... Да, до 100 гектарів до 100 можна гектарів. Придбати, так. І дуже добре, що ми маємо запас до 2024 року часу, аби проаналізувати якісність
проходження земельної реформи для безпосередньо громадян України. От з 2024 року вже планується продаж землі для юридичних осіб, але знову ж таки, які є офіційно зареєстрованими і працюють в Україні, і громадяни України. Тобто те, що закидали, що це можуть бути продані землі закордонним магнатам, то це є неправда, це тільки роздувають наші опоненти. І дійсно, я думаю, що кожен із жителів нашої Вінниччини заслуговує на те, щоб мати таку можливість для придбання земельних ділянок, і вони можуть мати навіть для продовження, щоб передати їх своїм дітям і внукам. Так? Тобто це офіційне оформлення. Але це надзвичайно складне питання, тому що, ну, ви знаєте, закон як дійшло, куди повернув, туди і вийшло. Тобто є законні методи придбання землі, є незаконні, є певний бардак в реєстрах, тому що на одну ділянку по два кадастрових номери бувають, а іноді і по чотири. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яка тут роль районної державної адміністрації, як орган виконавчої державної влади, в контролі за цими процесами? Чи можете ви на них впливати в тому плані, щоб була дотримана законність? Ми маємо зараз підтриманий законопроект у другому читанні, який стосується змін по діяльності місцевих районних державних адміністрацій. І наглядова функція є пріоритетною, буде пріоритетною в діяльності районних державних адміністрацій. Наразі серед наших повноважень це є завершення ліквідаційних процесів із попередніми районними державними адміністраціями, вирішення конфліктних питань із працівниками колишніми, які працювали в структурних підрозділах адміністрацій. І ми дуже сподіваємося, що нове законодавство, оновлене законодавство дасть можливість саме, ну, розширить повноваження районних адміністрацій в цьому напрямку і впливати на ці процеси. Бо ми наразі маємо дуже багато дзвінків, запитів і звернень серед наших мешканців саме з питань от прийняття рішень нашими органами місцевого самоврядування в громадах. Наразі, от на моє переконання і відчуття, да, ми не маємо достатнього впливу на ці процеси. Добре, ще одне таке маркерне питання, як і для України, так і для нашої області, це процес вакцинування. Він стає все більш доступним. По вихідних можна вакцинуватися і в Вінниці, не знаю, як в районних центрах, але я думаю, що там також щось є. Але чого хочуть люди вакцинуються? Якщо я буду аналізувати, наприклад, працівників нашого апарату, то я вам скажу, що я була вражена. Майже 90% людей вже вакцинувалися. Тобто, коли вже стали більш доступні вакцини, то люди, ну, з таким великим інтересом і розумінням віднеслися до цього процесу. І дуже добре, що в Вінницькій, саме в Вінницькій області відкрито 12 центрів масової вакцинації по вихідних. Серед них 6 у Вінницькому районі знаходяться, це 2 у місті Вінниці, одна Іллінці і один центр у Тиврові. Варто зазначити, що Вінниччина знаходиться на 7-му місці за темпами вакцинації. Ми маємо 3 види вакцин – це AstraZeneca, Pfizer і CoronaVac. І усі 3 вакцини є безпечними, зареєстрованими в Україні, офіційними. Немає зараз такого питання, щоб не були доступні ці вакцини людям. Тому це дуже добре, що і відкриті пункти щеплень, і центри масової вакцинації, і, звичайно, можна вакцинуватися за місцем реєстрації. От нашим людям варто звернутися до місцевого сімейного лікаря. Ну, каже, що можна вже навіть вже без можна, сімейного, да, лікаря. Тобто вже можна просто паспорт, код. Паспорт, код обов'язково, так. Да. І все йде через реєстр. Ну, і стояти трішечки черги. Так. Тобто черги є, і це добре. Тому що немає у нас переживань, що не всі вакцинуються люди, бо ми один від одного залежні. Чим швидше ми вакцинуємося, тим якщо будемо безпечніше середовище. Якщо б роздавали ще морозиво чи холодну воду, я думаю, що більше прийшло б людей. Добре, і в цьому році все ж таки ми будемо відзначати 30-річчя незалежності України. Ну, така вже традиція. Це дійсно велике свято, його дійсно треба святкувати. І зазвичай до цього дня
підбиваються якісь підсумки і в галузі культури, і в, ну, в гуманітарній галузі, да, і в економіці, і в іншому. Ось саме в галузі культури. Які культурно-мистецькі заходи до 30-річчя слід нам очікувати? Ви знаєте, ми вже мали гарний досвід і гарні емоції і насолоду тими фестивалями масштабними, які вже були організовані в нашій області, це в місті Гайсені і в заповіднику Буша. І дуже гарно продумані обласні плеяда культурно-мистецьких проєктів за ініціативи Сергія Борзова, голови Вінницької обласної державної адміністрації. І буквально на днях ми очікуємо 17 липня гарний всеукраїнський фестиваль «Малинафест», який буде проводитись у Чернятині, це Северинівська територіальна громада Жмеринського району. Ми із депутатською фракцією обласної ради «Слуга народу» і депутатами міської ради від фракції «Слуга народу» плануємо, так знаєте, масштабно відвідати, тобто майже повним складом відвідати цей фестиваль, адже нас заманили і музичні, концертна програма, спортивні змагання плануються, і навіть передбачено, що буде випечено найбільший малиновий пиріг, який теж ризикує потрапити у Книгу рекордів Гіннеса. Тому серед таких культурно-мистецьких фестивалів, то ми, звичайно, дуже підтримуємо і дуже бачимо гарні відгуки і коментарі у наших соціальних мережах від жителів цих громад в тому числі. Серед спортивних заходів, то наразі ми маємо чемпіонат з велоспорту у Вінницькій області і місто Вінниці. У Вінницькому районі ми будемо зустрічати наших чемпіонів, учасників змагань в суботу, 17 липня, зранку у аеропорту Гаврешівка, де будуть ці змагання проходити, і також будуть у місті Вінниці вже 18 липня, як завершальна частина цих змагань. Також дуже гарно працює у нас молодіжне крило Департаменту соціальної політики і молоді. Ось буквально на днях ми були присутні на фестивалі, який популяризує здоровий спосіб життя, саме рафтові пригоди, рафтовий вид спорту, де молодь, активна молодь з наших різних територіальних громад прийняли участь у фестивалі, триденний фестиваль, в межах якого організовані саме сплав по річці Південний Буг, який проводиться на території Немирівської територіальної громади. До речі, річка Південний Буг унікальна, тому що вона одна з небагатьох в Україні, точніше, єдина з великих рік України, зберігла свою порогову систему. Угу, так. Чесно кажучи, я теж отримала масу задоволення, пораділа за молодь, які мають таку можливість і підтримку Вінницької обласної державної адміністрації. А я від свого слова хочу також запросити всіх на фестиваль «Малинафест» в Северинівку. Якщо вам не доведеться скуштувати самого величезного пирога з малиною, то принаймні організатори обіцяли вареники з малиною, борщ з малиною. Там, здається, навіть відбівні будуть з малиною. Тобто меню буде цікаво, будуть цікаві молодіжні і не тільки молодіжні гурти. Буде безліч розваг, ви можете дізнатися, що таке, наприклад, водний футбол. Якщо ніколи не грали, то буде змога там подивитись, принаймні, що це таке. Що ж, я дякую вам, пані Тетяна, за ваше інтерв'ю. І нагадую, що сьогодні гостем нашої програми була заступниця голови Вінницької районної державної адміністрації, очільник фракції політичної партії «Слуга народу» Вінницької обласної ради Раді Каменщук Тетяна. До побачення, нехай вам щастить.